такая штука отбылась учора. Что до чего? Придется менять экран. В выніку читанки пакуль откладываются стрымы, ничего этого не будет. На счастье для меня знайшовся чоловік, який зараз мене якраз здимає, який може допомогти з монтажом, пакуль я не адрамантую планшет. Поэтому, магчыма, будуть з'являться якісь відео на каналі. Знову ж, пакуль я не адрамантую ось гэту його штуку. Чому так адбылося? Я зараз працюю на рецепшені в хостелі і прийшлось виселяти одного пуэрториканца. Натаніел його ім'я, як зустрінете пуэрториканца Натаніела, будьте вельми осторожні. Штука в чим? Я не розмовляю ангельською, тому праз перекладчик говорю людям і гляжу, що вони мені відказують. І ось коли я чергову реплику ему хотел закинуть, он просто тупо взял и выбил мой планшет з моих рук, а потом кинулся на меня, пробуючи меня отоварить. Отоварить его так себе отрималось, але коли я спробовал забрать планшет, и он просто заробил вот так. Вынік. Так что... Як бачите, з таким екраном працювати зовсім немагчыма. Конечно, як хто-нибудь готов буде мне допомогти скинуть на координаты, які я можу написать, вышло $120 агулом на это. Я буду вдячний, як не, будемо решать своїм ходом і тижня пару як мінімум, як не більше. Так що, дороженькі, ось так. Чекаю ваші коменти. Не ведаю, на конт подобаек и подписок тут решайте сами.